заговорив мовою, якої в житті не знав. У Сполучених Штатах іспанські слова після коми почав вимовляти Рубен Нсемох. Юнака на футбольному матчі випадково травмував гравець команди противника, коли хлопець стояв на воротах, поцілив прямісінько в голову. Рубен знепритомнів, до лікарні його доправили літаком, та коли отямився, шокував родину та лікарів іспанськими словами. У сім'ї говорять тільки англійською, і родичів у Європі та Латинській Америці не мають. Медики пояснили, феномен юнака полягає саме в травмі головного мозку. Згодом іспанську мову він може забути. Рубен до несподіваної навички поставився серйозно. Якщо раніше мріяв грати за американські команди, тепер хоче бути голкіпером іспанських Реалу чи Барселони.